Так, шкуру змінці волос. Крім того, що ми прийняли програму безпеки дорожнього руху, де дійсно виділив 67 тисяч гривень, вже частина коштів пішла на закупівлю знаків. Перед нами, хоча там і запланована частина розмітки, але перед нами наші Ківерцівські райони ГАІ з подання прокуратури поставило серйозні зауваження щодо безпеки руху. Ця програма, яка ми підготовили, не відповідала тим всім зауваженням, які вони нам зробили. Тому що ми тільки частково врахували, щоб вийти на свої кошти і забезпечити виконання програми безпеки дорожнього руху і забезпечення життєдіяльності. Оскільки у нас є субвенція з державного бюджету, то було поставлено питання, що частина коштів з державної субвенції повинна піти на розмітку вулиць міста. Для цього ми запросили спеціалізовану організацію «Луцдорсервіс», з якою безпосередньо спеціалісти міської ради, і заступник був, і ще пан Боярчук був, проїхали вулиці міста і були, оскільки вони працюють по місту Луцьку, по всій області, це єдина спеціалізована організація, був зроблений дефектний акт. Після дефектного акту була зроблена розмітка. Дійсно, я особисто з вами погоджуюся, що в деяких місцях можливо, але життя покаже, деяких зебр і не потрібно наносити. Ну вони вже нанесені, і життя покаже, чи потрібно, чи не потрібно. Ми це рахуємо, тому що розмітка наносилася з нами перший раз. Розмітка буде заплачена за кошти з державної субвенції, поточного ремонту. Вартість цих робіт в межах 99 тисяч. Акту виконаних робіт, вони нам ще не доручили. Ну, то треба дивіться. Дивіться. Є можливість сьогодні будувати? Ну, так, як я сказав. Є можливість. По-перше, ніхто не хоче будувати. Ми вцепилися за це. Та ніхто не за що не вцепився. Це особливо не наші забаганки. То, що кожен місяць районна ГАІ складає адмінпротокол в межах 1200 гривень і подає на начальника комгоспу в суд про те, що немає відповідної розмітки по вулиці міста, незабезпечена життєдіяльність і так далі. Там і ціла депеша, розумієте? Це не просто наша забаганка, що нам так захотілося. Це просто вимога контролюючих правоохоронних структур, які відповідають за безпеку руху. От і все. Я погоджуюся, що в деяких місцях оцей зебр було не потрібно малювати. Ну, намалювали, ми побачимо, який буде результат, як люди будуть користуватися. Там на Некрасова вони намалювали, де потрібно було намалювати. Чому? Але цю зебру малювали відповідно до погодження ДАІ чи яким чином? Тому що вони ж мали це погодити, так само, як і по зупинках, які були. Погоджувалися спеціальні, як його посада цього? Подорожня, чи як? Інженер по дорожньому руху, я не назву зараз правильно посаду. Тобто вони бачили, де всі речі, ці всі речі узгоджувалися. А зараз водій, що неправильно. Перехрестя до рік, і тут зразу зебра, і тут. Водій мусить стати на перехрестя, щоб пропустити людей. Каже, де її зразу паличкою махне і штраф. Я теж водій, теж можу обговорювати деякі. Ні, так вас теж є питання, чи документально це погоджено? Ні, схема складається спочатку, затверджується, тоді робиться ці роботи. Зроблений цілий дефектний акт. Є всі погодження. Відповідної схеми. По акту виконаних робіт на ваш розгляд буде представлена вся документація. То потрібно взяти, створити якусь комісію. Як буде акт виконаних робіт, треба створити комісію, перевірити оці всі зебри, чи дійсно туди пішло 99 тисяч. Розумієте? Бо так ми не віримо, що туди підуть стільки грошей. Це вбивання. У вас є три слоя. Знаєте, я кажу, що я згоден з цим, згоден, що треба, якщо, допустимо, є приписи в міліції, прокуратури або якісь інші органи, на це треба реагувати. Я не спорю, нічого не кажу. Тільки одне знову в нас робиться шиворіт на вибори. Спочатку в нас робиться, а потім депутати мають за це голосувати. А не навпаки. Чого цього не робиться навпаки? Ви не маєте за це голосувати? А гроші не будемо ми говорити, що десь ми приймаємо, перекидати, все це не буде бюджетом читатися? Кошти субвенції розподілені згідно розпорядження голови районної державної адміністрації. Комісія. Це не наші кошти, розумієте? Є певна процедура. Водночас, зразу до цього ще вдруг. До тої розмітки, до тих зебр не вистачає ще знаків.
Значить, ще раз розкажу. Знаки ми замовили на 28 знаки будуть встановлювати. Це просто двома етапами робилося. Ну, якщо реально, ну, все-таки та розмітка давай якесь навіть візуальне відчуття, що ми знаходимося в місці. Так, є. Забагато їх чи не забагато. Ну, зробили б її менше на 2-3-4. Ну, зробили б її менше на 2-3-4-5 тисяч. Ну, не було б там різниці, якщо ви думаєте, там 50 чи 40 чи скільки тисяч. Ну, хоч відчуття, що ми живемо в місті, реально надала. Дисциплінує водії, це гаїшники казали, що якщо раніше гнав посередині вулиці, зараз їде по своїй частині. Як би важко не було, стають на перехрестях. Коли тут сидиш в міській раді, оці перехрестя постійно в'їжджають тормоза. Це означає, що нарешті дивляться на пішоходів. Ну, був ніякий неконтрольований рух. Розумієте, ніякого контролю не було. Пройде рік, ми побачимо, де їх не треба малювати, де вони самі відпадуть по самі собі. Не будемо там їх, ну, поновлювати, скажімо так. Але все-таки на місто якийсь вигляд. Правильно, я сама приклад, я перехожу, іду стала на пішохідний перехід, а він, а я кажу, подивись, подивись.